А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Дніпропетровщина під обстрілами. Вранці росіяни випустили ракети на Синельниківський та Дніпровський райони. Масштаби руйнації з'ясовуються. Вночі ворог бив по області градами та ракетами. По Нікопольському району окупанти вдарили зі ствольної артилерії. Обстріляли Нікополь, Марганецьку і Червоногригорівську громади. В останній пошкоджено десятки житлових будинків. Зачепило і будівлю храму та підприємство. Люди цілі. За оновленою інформацією, внаслідок вчорашнього вечірнього обстрілу Нікополя одна людина загинула, п'ятеро в лікарні з осколковими ураженнями. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують 9 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовується. Зранку знову обстріляли Сумщину із території Росії. Поцілили по околицях села Краснопільської громади. Там нарахували 16 прильотів із мінометів та самохідної артилерійської установки. На щастя, минулось без жертв і руйнувань. Місія Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ уже вирушила з інспекцією до окупованої росіянами Запорізької атомної станції. Очікується, що спеціалісти прибудуть на місце цього тижня. Про це повідомив генсекретар МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який і очолив місію із 13 фахівців. До її складу входять експерти з дружніх до України, Польщі та Литви, але водночас із близьких до Росії, Сербії та Китаю, решта з країн, які трималися осторонь від війни або підтримали діалог з Кремлем, зокрема Албанія, Франція, Італія, Мексика та Йорданія. Головні завдання нинішньої місії – оцінити фізичний збиток на АЕС, визначити функціональність систем безпеки і охорони, оцінити умови роботи персоналу, а також здійснити термінові заходи щодо безпеки. Нагадаю, окупанти продовжують обстрілювати територію станції та її околиці і намагаються звинуватити в цьому українських вояків. А ще, за даними Американського інституту вивчення війни, росіяни використовують стратегію Ірану, щоб завадити нормальній роботі місії на АЕС. Зокрема, Москва домоглася виключення з її складу експертів зі Сполучених Штатів і Великої Британії, оголосивши їх начебто несправедливо упередженими. Було узгоджено, що місія прямуватиме на станцію через підконтрольну Україні територію. Це підтвердив і речник Кремля Пісков. Він заявив, що так безпеку гарантуватимуть українці, якби з боку окупованої території, тоді це робили б росіяни. І запевнив, що вже на місці безпека місії буде забезпечена загарбниками. Тероборонці тепер зі своїми прапорами бригадам територіальної оборони з різних областей урочисто вручили бойові символи, які уособлюють честь, звитягу, а ще бойові традиції кожного військового підрозділу. Серед них і 112-та окрема бригада територіальної оборони Києва, яка з перших годин Великої війни воювала в околицях столиці. Перша в історії Збройних сил України бойовий прапор, що символізує високе визнання заслуг воїнів, отримують бригади територіальної оборони. Серед них і столична 112-та. Їй також довелося брати участь у найзапекліших боях під Броварами, Гостомелем, Бучою та Ірпенем. Тепер київські тероборонівці ведуть бій на сході України. Саме з цим прапором ви будете приймати на службу, проводжати своїх побратимів і проводжати їх до Небесного полку, також із цим прапором. Оберігайте його як рідну матір, оберігайте його як нашу батьківщину. І ми маємо обов'язково перемогти.
112-та окрема бригада тероборони стала на захист Києву у перші дні повномасштабної агресії. Тоді з кількох сотень військовослужбовців та добровольців вона розгорнулася у багатотисячну бригаду. У результаті перемогли у битві за столицю, коли окупанти оточили Київщину. І ось президент України Володимир Зеленський підписав грамоту про вручення бойового прапора і цій бригаді. З рук генерала Залужного його прийняв командир полковник Олександр Павлій. Особовий склад дійсно заслужив цей бойовий прапор. Це ще раз підчеркує, що наші зусилля не марні, що ми стоїмо на обороні нашої держави. Переповнюють емоції, радість, гордість за цей підрозділ. Маю честь його очолювати. Разом до перемоги. Окрім 112-ї бригади, бойові прапори також отримали підрозділи тероборони з Донеччини, Луганщини, Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. Вручення їм бойових прапорів – це визнання заслуги кожного захисника. Вони зупинили окупантів, продовжують давати відсіч. Завдяки мужності та самовідданості наших військовослужбовців було зламано плани ворога. Я пишаюсь тим, що 1414 військовослужбовців наших сил територіальної оборони були відмічені державними нагородами. На жаль, частина з них посмертна. Ми віддаємо шану нашим героям, які поклали своє життя за волю України, за наше майбутнє. Даніл Самсонов, Факти ІСТВ, єдині новини. Євросоюз навряд чи запровадить повну заборону туристичних віз росіянам. Одностайної підтримки цієї ідеї у спільноті немає, повідомив верховний представник ЄС питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. Він і сам виступає проти загальної заборони, однак за вибіркові обмеження, зокрема стосовно олігархів. Питання обговорюватимуть під час дводенної неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС, що розпочнеться завтра у Празі. За даними Financial Times, учасники зібрання схильні до альтернативного варіанту. Готові перервати угоду про спрощене видавання віз громадянам Росії. Це означатиме, що росіянам для отримання шенгенської візи доведеться подавати більше документів. Їхні заявки розглядатимуть довше, а консульський збір за оформлення візи подорожчає з 35 до 80 євро. Одразу 25 медиків-переселенців отримали роботу в одній із волинських лікарень. Там організували ціле відділення на випадок ворожого вторгнення, щоб оперативно та професійно надавати допомогу пораненим серед цивільних і військових. Облаштували також спеціальне укриття. І усі працюють спільно, не виділяють своїх чи приїжджих. Головне, кажуть, якісно лікувати і психологічно підтримати травмованих війною людей. Перші два дні було дуже гаряче. До нас везли поранених, дітей везли. Дивитися на скалічених російськими снарядами дітей було найважче, розповідає керівник травматології Куп'янської лікарні на Харківщині. Вони одразу потрапили під окупацію. За місяць Олегові вдалося евакуювати родину. Та згодом вирішив тікати й сам, бо жити під російською владою не хотів. Звідти ледве вибрався. Через Росію, тому що через лінію фронту на підконтрольній території України не випускали чоловіків, навіть дітей старше 14 років вже. Подолавши чималий шлях через Литву, Латвію та Польщу, приїхав на Волинь. І тепер працює в одній із лікарень дитячим ортопедом і травматологом. Нічого не турбує тебе. Ні спина, ні ноги, нічого. Схожі історії порятунку і в інших медиків, які тепер працюють у цій лікарні. Тут прихистили найбільше в області лікарів-переселенців. 25-м дали роботу. Наталя з Херсона працює фізичною терапевткою. Нині спеціальними вправами допомагає вилікувати поранену руку військовому. Рука не працює на згинання ліва і на розгинання кісті. Роботи тут вистачає усім. Нещодавно у цій лікарні відкрили спеціальне відділення на випадок вторгнення. Ми зрозуміли, що потрібно мати певні стратегічні можливості надавати медичну допомогу у разі збільшення кількості поранених чи військових, чи навіть банально у разі того, якщо будуть ракетні обстріли і буде зруйновано один з корпусів лікарні. Приміщення відремонтували, оснастили необхідним обладнанням. Щоб у разі загрози тут можна було надавати медичну допомогу повністю автономно. Облаштували і укриття. Всюди є кисень, тобто всюди до всіх ліжок під'єднаний кисень. Тут є окрема операційна, от там далі ми можемо подивитися, тут є
палата для реанімаційних заходів. Ми маємо Starlink, ми маємо можливість телеконсультації з провідними спеціалістами. Бо в цей важкий для країни час медики, як і військові, мусять бути готовими до будь-якого розвитку подій. Ті, кому довелося рятуватися від атак ворожих ракет та окупації, мріють нарешті повернутися додому та взятися до відбудови України. Кожен на своєму фронті. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, АСІ-ТВ, Єдині новини. На цьому поки все.